У Зімбабве складає присягу новий президент. Ним став Емерсон Нонгагва на прізвисько Крокодил, багаторічний соратник екс-лідера країни Мугабе. Той правив 37 років і збирався посадити у президентське крісло свою дружину Грейс. Втім, контроль над країною взяли військові, а парламент почав процедуру імпічменту. Лише після цього 93-річний Мугабе добровільно оголосив про свою відставку. Майбутній президент уже пообіцяв громадянам нову демократію і економічні реформи.